Вітаю усіх на моєму YouTube-каналі «Просто смачно». Сьогодні я готувала простий, звичайний, буденний салат весняний. Для цього я взяла свіжу капусту, пошаткувала її дрібненько. Висипала в миску і посолила до смаку і трошки її прим'яла. Потім свіжий огірок почистила від шкірки, в більшості я із шкіркою ріжу, але цей огірок виявився із такою товстою шкіркою, тому я її почистила. І огірок нарізала соломкою. Висипала його до капусти. Тоді заправила оцтом яблучним, теж до смаку, хтось любить більше, хтось менше. І олією нерафінованою, як кажуть, запаху, олію запаху. Я її люблю в салатах. Виявилося, ще знайшла в себе 2 пера цибулини. І кропу підрізала і висипала до капусти і огірків. Добре перемішала. І салат на вечерю вже готовий. Простий салат, який готують в кожній хаті. Дякую за перегляд. Готуйте, смакуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!